Волинь відчинить двері в Європу завдяки Ковальському індустріальному парку. Адже ним зацікавились китайські колеги. Про це заявили на постійній комісії облради з питань міжнародного співробітництва, зовнішньоекономічних зв'язків та інвестицій. Нині у створенні парку зацікавлені не лише китайці, а також представники європейських держав. Це фактично унікальна площадка, логістично унікальна площадка, оскільки в бувшому Радянському Союзі є всього дві точки, в яких на територію в нас і в Білорусі, куди заходить вузька колія європейської залізної дороги. Ця вузька колія заходить в сам Ковель. Саме ця колія створює великі можливості для створення логістичного центру. Відтак товари зможуть без проблем переміщувати із залізничних колій на вантажні авто і навпаки. Не потрібно втрачати часу на митниці, можна вантажні перевезення можуть зразу їхати на логістичний центр в Ковелі, перевантажуватись на автомобілі, згідно в рамках того концепту, в рамках того закону, який був прийнятий про мультимодальні перевезення. Кажуть, що індустріальний парк може стати найбільшим платником податків в області та платформою для товаропотоку як з Європою, так і з Китаєм. Його реалізація вартуватиме 600 мільйонів євро. Керівник патронатної служби апарату облдержадміністрації Валерій Криворог повідомив, індустріальний парк «Ковель» нині на стадії реєстрації. Враховуючи те, що Ковель розташований поруч із білоруським та польським кордоном і є хороша траса на Одесу, то це всім вигідно. Кожного тижня приїжджають іноземні представники різних компаній. Сьогодні усіх дуже цікавить наш індустріальний парк. Кажуть, після реалізації проєкту Ковельського індустріального парку є надія, що вдасться повернути частину волинян, які виїхали працювати за кордон.